Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 квітня. Сьогодні у випуску. Гаряча сесія облради. Громадські активісти і депутати сперечалися щодо нових очільників комунальних установ. Примули і маргаритки. 150 квітів зникли з міських клумб. Випробування висотою. Журналісти, альпіністи і жителі Курського мікрорайону провели незвичну рятувальну операцію. Чергова сесія Сумської облради внесла зміни до програми соціально-економічного розвитку і бюджету. Однак найбільше питань викликало призначення очільників комунальних установ та голів постійних депутатських комісій. Депутати обласної ради на черговій сесії ухвалили зміни та доповнення до бюджету і програми соціально-економічного розвитку, а потім перейшли до обговорення кандидатур на посади керівників комунальних установ. Тут і виникли найбільші суперечки. З першої спроби не змогли затвердити Вадима Гордієнка на посаді директора футбольного центру «Барса». Ну, ми вже обговорювали цей питання, обговорювали його в комісіях, обговорювали його на президіумі. Всі були за. Тепер чому-то така ситуація. Я думаю, що, мабуть, тут недорозуміння. Треба просто ще раз переголосувати. З другої спроби «Барса» очільника таки отримала. Але депутати та громадські активісти не змогли порозумітися щодо посади директора обласного центру військово-патріотичного виховання, на яку комісія запропонувала Олександра Такула. Доволі дивним виглядає той факт, що нам пропонують безальтернативну кандидатуру людини, яка заявляла про свою аполітичність, і на наше переконання не в повній мірі усвідомлює і розуміє те, що необхідно для молоді. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має брати участь у керівництві даним закладом, займатися патріотичним вихованням молоді, бо хто, як не Всеукраїнське об'єднання «Свобода», знає, що таке патріотичне виховання молоді. Я знаю Такала дуже давно, вже 15 років, це нормальна людина. Якщо він там десь не зорієнтувався політично, ну, я ще... Можливість така – зорієнтуватись та працювати на нашу громаду і на ті завдання, які ставить перед ним керівництво області. Я вважаю, що треба підтримати цю людину. Олександра Такула призначили також з другої спроби. Справжня боротьба громади і депутатів розпочалася після озвучення ініціативи призначити Миколу Березіна головою постійної бюджетної комісії. До сесійної зали приїхали навіть представники Трустянецького району, де Березін довгий час працював. Ви знаєте його тільки з 5 років отут, а ось громада прийшла, як і ми його не один рік знаємо. 10 років він тероризував район. Це я від себе скажу. Тероризував, що називається тероризував. За каденцію Березіна була знищена республіканська база лижна. Лижна республіканська база була знищена, її немає зараз на землі на нашій Трустянецькій. А ви мені розказуєте за Березіна? Який він тут виплив, а район здихнув з облегченням, громада вся здихнула, що його немає там. Депутати підтримують кандидатуру Миколи Березіна, посилаючись на його професійність. Призначають його головою бюджетної комісії після другого голосування. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, ITV. Децентралізація влади – те, чого вимагає від України світ. Проте нині влада громад, тобто місцевих рад, декларативна і є тільки на словах. Депутат Сумської обласної ради Валерій Волков вважає зволікання неприпустимим, бо врешті-решт у людей може увірватися терпець. Майданом владу поміняли, а систему – ні. Я думаю, поки ми на місцях не візьмемо власть в руки, починаючи від обласного совету, кінчаючи сільським советом, там, де ви будете громада вибирати свого суддю, своего губернатора, если он нужен будет, свой исполком, свою милицию, то у нас будет на улицах порядок. Потому что если мы их назначим, мы на каждой сессии можем спросить. Это практика Польши, Германии. Это то, что они нас сейчас просят тоже. То, чтобы мы сделали децентрализацию. Мы ее не делаем. Поборы остались, система работает и собрались идти на выборы. Я думаю, что вот эти действия, они просто дискредитируют ту власть, которая сейчас находится, как говорят, у руля. И поэтому мое такое было предложение обратиться, чтобы они действительно нам дали эти права по наведению порядка, конституционности в области, для того, чтобы каждый предприниматель четко знал конкретно, что наперед деньги нельзя давать, как просили. А если дали, то вы тоже закон нарушили. Теперь им объявили каникулы, бюджет пустой. А этих, что остались, кто не давал наперед, их начинают усиленно опять проверять. Вот в чем и все возмущение.
Про дію старої системи влади при нових обличчях говорить і депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй. Те, що відстоювали на Майдані, почасти не має нічого спільного з європейськими орієнтирами. Схеми тиску на підприємців працюють, хабарництво процвітає, люстрацію не проведено, корупціонери продовжують робити свої справи, заявляє депутат Полілуй. Більш того, наводить конкретні приклади, зокрема, з випадками по земельних питаннях. Ті люди, які сьогодні нібито написали заяви, вони не звільнені. Чому вони не звільнені? Питання отримати дуже важко. А вони приймають рішення. Які рішення вони приймають? Тобто вони виробили схему, навіть при тих заявах, що їхня легітимність сьогодні присутня. І тобто присутня те, що вони як отримували взятки, так і отримують. Куди дивиться прокуратура? На це Держземагентство Сумській області. Тобто формуються фермерські господарства. Нібито пропозиція якомусь там, що ти зареєструй фермерське господарство, нам дай там відповідні 150-600 доларів, ми тобі на певний термін це все діло виробимо, зробимо оцінку. Хто цим керує? Тобто перший зам. Є прізвища, які Олейніч перший, Кадомський, які цю всю схему тримають. Тобто це моє звернення до прокуратури в Сумській області припинити корупцію в Держземагентстві в Сумській області і розблокувати діяльність районних голів всіх рад, розблокувати сьогодні всі управління Держземагентства в районах і дати сьогодні землю виробництва, а не давати хабарникам сьогодні накопичувати ці гроші на оцьому недбалому керівництві, тобто Шульга, тобто той же самий повинен сьогодні Клочко відпрацювати цю схему по нараді і чітко випрацювати всі умови, які ми повинні, щоб Сумська область була розблокована в цьому питанні. У Сумській районній адміністрації новий голова. Попри майбутню реформу, що має прибрати місцеві адміністрації як інститут, Віктор Гримайло сповнений планів на майбутнє. Нового очільника адміністрації представляє губернатор. Він зазначає, Сумський район прикордонний, тому у нинішній зовнішньополітичній ситуації питання війни і миру актуальні як ніколи. І я особисто, і всеукраїнська влада, ми зробимо все для того, щоб люди не побачили зелених чоловічків на Сумщині. Але я хочу наголосити, що це не заслуга влади, насамперед це ваша заслуга. Бо саме ваша позиція, ваше відношення до всього, що відбувається в Україні, виділяє зараз Сумський регіон, Сумську область. І зрозуміло, що Путіну не потрібна партизанська війна, якщо він прийде сюди. Тому на сьогоднішній день на Сумщині все спокійно. Як голова облдержадміністрації Володимир Шульга, можливо б, і не бажав скасування своєї посади. Але як свідомий громадянин розуміє, час дати повноваження на місця. Не може бути так, щоб областю керували донецькі, львівські, кримські губернатори. Щоб районами керували виходці з інших територій. І мені дуже приємно, що сьогодні людина, який з вашого району, якого багато хто знає, і, до речі, ще вона і депутат обласної ради. Я вважаю, що це також позитивно. Депутат облради від фракції «Батьківщина», а тепер новопризначений голова райадміністрації Віктор Гримайло, одним з головних завдань називає проведення чесних виборів президента. Ми повинні провести чесні, прозорі вибори, обрати нового легітимного президента України, яка в подальшій своїй роботі буде гідно нести прапор держави на міжнародному рівні, яка буде легітимним президентом. В усьому іншому – боротьба з корупцією та посівна кампанія, яка попри напругу у суспільстві в аграрному районі – головна подія. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Півтори сотні квітів зникли з міських клумб. Збиток комунальне підприємство «Зеленбуд», що опікується озелененням Сум, оцінює у 400 гривень. Але обурює комунальників зовсім не втрачена сума грошей. Сквери Квітковий, Харитоненка та Покровська площі ще вчора майоріли численними примулами та маргаритками. А сьогодні зеленбудівці надрахувалися півтори сотні квітів.
Їх ціна – 400 гривень, і це без урахування докладеної праці. На комунальному підприємстві не виключають, що саджанці могли поцупити для подальшого продажу. Тож ініціюватимуть рейди міськими ринками. Сумчан же комунальники просять повідомляти про випадки крадіжок. І не стояти осторонь, коли поруч зривають висаджені для городян квіти. Врятуйте кошеня. Із таким закликом мешканці будинку в Курському мікрорайоні 5 діб поспіль зверталися до пожежників та комунальників. Тварина застрягла на верхівці тополі і не могла самостійно вибратися. Але екстрені служби знімати її відмовилися. У відчаї городяни звернулися до журналістів ITV, які оголосили справжню рятувальну операцію. Редакція ТВ звернулася за допомогою до альпіністів, що спеціалізуються на висотних роботах. Один з них – Валентин Дяченко – береться рятувати тварину. По приїзду хлопець оцінює складність операції. На тополі вже п'ятий день поспіль сидить чорне кошеня, а знизу зграє собак, яке, напевно, і загнала бідолаху на верхівку дерева. Мешканці навколишніх будинків зізнаються, мовчки дивитися, як помирає тварина, не могли. У нас просто ребенок є, який, як побачив, що кот сидить, дуже, просто цю ніч просто вона не спала. Утром проснулася, ти дзвони хоч куди, щоб приїхали і нашого кота спасли. У нас просто раніше був кот, а ребенок дуже любить котів. Во всі служби міста звернулася, і МЧС, і ЖЕКи всі дзвонила, також і служби підтримки животних. Вот, ну, всі відказали, скажімо так. На альпініста закріплюємо спеціальну камеру, яка дає змогу показати усю небезпечність цієї, здавалося б, легкої задачі. Кошеня, побачивши, що до нього наближається людина, забирається вище. На щастя, у Валентина Дяченка великий досвід з проведення таких операцій. Ну, сама велика складність, мабуть, що це животне. Тобто налякане животне – це ще хуже. Як правило, в руки не даються, тому що... Ну, це сьогодні це єдиничний случай. Обично либо бросаються, либо спригують. Іспугане животне, воно непредсказуємо. З камери, закріпленої на плечі Валентина, видно, чи не увесь мікрорайон. Висота більше 15 метрів. Альпініст хапає кошеня за загривок, ризикуючи зірватись, саджає до рюкзаку і бережно спускає. На землі сміливця чекають справжні овації. Рюкзак із кошеням родина, що ініціювала рятування, несе до квартири. Незважаючи на стрес, тварина жваво бігає кімнатою. Тимчасові ж господарі щиро дякують за небайдужість, яка, сподіваються, стане справжнім прикладом для їх маленької доньки. Ігор Сільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. На сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Побачимось на АТВ.